Надія Глінко – пенсіонерка. Живе сама у двокімнатній квартирі площею 67 квадратних метрів за адресою Адміральська, 10. Будинок одноповерховий, багатоквартирний. І в ньому немає теплового лічильника. У грудні отримала платіжку за тепло від приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Там 8180 гривень. Жінка говорить, для неї ця сума занадто велика. Ну, я пенсіонер. Я пенсіонерка, в мене мінімальна пенсія. Дали мені субсидію – 2900. В тому році ще можна було якось платити, але оці суми – це вже занадто. Такі ж платіжки отримали Дмитро Фесина та Гліб Розуменко. Вони мешкають в будинку по вулиці Пушкінській, 2. Тепло сюди також постачає акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ». Лічильників в будинку, де розташовані квартири чоловіків, немає. За 75 квадратів начислили 7800. За 75 квадратів нарахували 7800, за 37 квадратів 4170. Це з урахуванням, що ми у минулому місяці заплатили за старим тарифом за обидві квартири. Вони в мене комунальні, то в грудні я маю заплатити 9000 і 5300, тобто майже 15000 маю віддати за тепло. 12 січня Дмитро Фісина звертався до виконавчого комітету Миколаївської міської ради, аби там розглянули формування тарифів у Миколаївській ТЕЦ. Обіцяли допомогти. Там не тариф, там рахується по формулі. Там на наш будинок іде тепловий коефіцієнт максимальної теплової нагрузки. Там цифра невеличка, 0,08, але по формулі, яка температура на вулиці, час постачання теплової енергії, все це разом перемножується і у нас виходять суми від 5 до 10 тисяч гривень. ТЕЦ нам обіцяла зробити тепловий лічильник, обіцяли перерахувати рахунки за тепло і перевести нашу будівлю в список будівель, які підлягають переходу на індивідуальне опалення. Це можу сказати так. Поки що вони лише обіцяли. Коли це зроблять, я не знаю. У акціонерному товаристві «Миколаївська ТЕЦ» на камеру коментувати питання формування тарифів відмовились. На інформаційний запит кореспондентів Суспільного в акціонерному товаристві відповіли, що обстежуватимуть будинки, в яких немає лічильників, та будуть документувати фактичне теплонавантаження, аби встановити лічильники. Про перерахунок сум в платіжках людей не йдеться. Суттєво зменшити суми в платіжках можна, але встановивши індивідуальне опалення, говорить заступник міського голови Юрій Степанець. Якщо виконком прийме тариф нижче, ніж економічно обґрунтований, то це буде тягар на міський бюджет. Потрібно у майбутньому їх забезпечити індивідуальним опаленням. Це буде, на мою думку, найкращий шлях. Індивідуальне опалення ще у 2007 році встановив Олег Науменко. Він також живе у будинку за адресою вулиця Пушкінська, 2. Чоловік говорить, тоді отримати дозволи було набагато простіше. За грудень 2021 року сплатив 1800 гривень з доставкою газу. Я не знаю, скільки зараз стоїть, але, в общем-то... Не знаю, скільки зараз коштує встановити такий котел. Тоді я заплатив за плани і все таке десь близько $1000. Ну і вартість котла десь $800, зате зараз заощаджую. Аби зараз встановити індивідуальне опалення в багатоквартирному будинку, треба таке рішення погодити з усіма мешканцями будинку. Програм, які б дозволили фінансово допомогти миколаївцям встановити індивідуальне опалення, поки у місті немає, говорить заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.